У Дніпроводоканалу новий директор Богдан Попюк. Він має репутацію ефективного антикризового менеджера. Раніше його діяльність була пов'язана із газопостачальними підприємствами. КП «Дніпроводоканал» йому дісталося із заарештованими рахунками та численними боргами. Тільки за електроенергію комунальне підприємство винно 89 мільйонів. За покупну воду – близько 127. Перший рік намагатимуться поступово розраховуватися із накопиченими. Зараз розробляється нова програма розвитку підприємства. Збираються реконструювати мережі і навіть кайдацьку насосну фільтрувальну станцію. На сьогодні вона працює у половину потужності, бо застаріла. Після оновлення, кажуть, вона забезпечуватиме потреби міста у повному обсязі. Купувати воду не доведеться. Розглядався у комплексі проект, щоб дало ефект – це зонування, розбивки міста на певні зони, для того, щоб можна урегулювати було тиск. Реконструкція кайдакської насосно-фільтрувальної станції плюс відновлення та ремонт водогону, це щоб подати воду на верхню, приблизно по попереднім розрахункам складало 24 мільйони євро.